Запальна українська пісня, смачні млинці і перечуття весни. Так Масляну відзначали в Рівному. Волонтери вирішили не просто святкувати, а й збирати кошти на потреби військових. Встановили скриньку і пообіцяли усе зібране передати в зону АТО батальйону «Січ». Ми ж мусимо якось їм допомагати, вклади якісь робити. Організували млинці, печемо, чай робимо і продаємо. І часть цих коштів віддамо бійцям. Також в нас є люди, які мають скриньку і збирають також гроші. Зараз така в нас в країні ситуація, що ми повинні всі об'єднатися, всі люди, і повинні допомагати тим хлопцям, того, що вони захищають фактично нас, які мають зараз тут спокій. До благодійної справи у свято Масляної охоче долучилося й чимало рівнян. Прийшов сюди підтримати армію, скуштувати млинців на Масляного закриття і підтримую армію. В кожному місці перераховую гроші на Бірюково. Своєю дзвінкою піснею гостей розважали етногурт, сільська музика та відомий лірник Андрій Ляшук. Масляна – це такий от український карнавал. Знаєте, як там скрізь в католицькому світі карнавали, це означає «прощай м'ясо». І от у нас завтра починається Великий піст, і тому ми сьогодні якби прощаємося із такою масною їжею і вступаємо у дні Великого посту, аж до Великодня. Рівняни сподіваються, що в країні все ж настане мир і світле свято Пасхи. Ми будемо зустрічати вже з іншим настроєм та думками. А поки небезпека не відступила, ніхто не повинен сидіти склавши руки. Зараз я виконаю такий кант. Кант Святому Георгію або ж Юрію Змієборцю. Це той представник небесного воїнства, який завжди покровительствував військовим. І завжди до нього зверталися і козаки, і військові в різні періоди визвольних змагань в Україні. І от про Юрія, який копієм забиває змія. І сьогодні це дуже метафорично, тому що знов до нас зі сходу лізе зміїще, яке забирає від нас людей. Але небесне воїнство з нами, і ми переможемо. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.